Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Чи не сім'я? Вже не сім'я, Віта, чи життя там, чи що там в мене. Я ж перейменувала канал, сама забула я. Я тут п'ю каву, виходила в прямий ефір. У мене інтернет щось пропав. Подзвонила, вони кажуть, що тимчасові незручності. Їхні тимчасові незручності в мої плани не входили. Я так люблю це після проснутися, посидіти в ефірі, побалакати з людьми. З людьми в інтернеті, отак от. Щось таке пофілософствувати. Я ж даже принесла, думаю, може в мене закінчився, інтернет закінчився. Думаю, подзвоню. Подзвоню. Зайду на сайт. Не хочу навіть на їхній сайт заходити. Думаю, подзвоню, а вони кажуть, тимчасові незручності. Ладно. Я вже зразу подумала, у мене ж полтавський інтернет тут. Може, там у них щось случилося. Вчора ж уже, та я не пам'ятаю, не знаю, коли, десь я чула. Сижу, слухаю пташечок. Така якась, знаєте, пустота. Не хочеться нічого. Ні, хочеться такої якоїсь наповненості. Наповниться чимось. Дивлюся, оце отутого, може квітник сьогодні стати копати та щось посадить, посіяти. Даже не знаю. Та робота є тут завжди є робота. Дивилася вчора, що калину теля їсть. Вона така некрасива, коли її теля їсть. Треба її кропити або убрати взагалі. І не росла та калина в березі, пам'ятаю, ніколи її нічого не їла, а тут ось теля заїдає і все. Там жучки, там якісь черв'ячки, там ще щось їсть, все на світі. Вишенька так гарно в мене зацвіла, та й думаю, якби дав Бог, щоб були вишеньки. Вишні – це моя улюблена ягода. Вишня – це ягода. Ой, я не дивилась, в мене, навірно, тюльпани, мабуть. Відкрилися. Боже, не всі. Зараз подивлюся. Дивіться, що зробила. І бачите? Короче, хана. Хана. Може, не всім хана, в основному хана. Воно побіліло, померзло, чи попеклося, чи... Короче, стовбурі живі. Я думаю, може, ще поодходить. Ось. Це, що під низом, то наче щось таке ще й живеньке. В общем, хай лежить. Хай лежить. Буду спостерігати. Кульбаби. Це вчора ось отут викопувала цю кульбабу. Її повно. Ось треба цей цвіт їсти, кажуть, дуже корисний. Тут що у нас? Нічого не сходить. Тут я тут обрієту. Клас. Клас. Тюльпанчики. Якісь вони такі низенькі. Чудо-чудне диво-дивне. Це ж надо. Це оби звичайні тюльпани, найзвичайнісінькі. Але в мене там є і незвичайні тюльпани. В мене ж. Хоч і не я їх сидила так. Оці нарциси треба десь пересадити, бо я там буду клумбу робити. Правда, не знаю, що я там буду садити, але буду робити клумбу. Це ж надо, виключили інтернет. Чи поламався тось там щось у них, чи що. Не нравиться, не підходить мені таке. Що ж я буду робити тут без інтернету? Мені ж нема тут що й робити. Боже, вже тепло як. Минутою стало тепло. Може мені в Черкаси втікти? Подивіться, скільки там автобус оцей денний. Стірку скласти, затаскати її в хату, та й поїхати в Черкаси трохи. Подивитися до орхідей, до своїх, так? Да? А що мені? Клумбу можна копати. Я подумаю. Така краса, послухайте тільки. А навколо мене, оце я сижу, на мене, певно, що тут хвилин 10, навколо мене просто кружляє і кружляє якийсь жмінь чи оса.
І на мене не сідає, до мене не відлітає. Просто кружками вона коло мене літає і все, облітає і все. Ну, ось все. Я собі сижу отакого, у мене таке медитативний такий стан. І я собі, в мене так прийшло в голову, знаєте, кажуть, хто високо літає, той низько впаде. Оце про мене. Але ви знаєте, високо літає, тут зазвичай застосовують таку фразу, як коли людина зазнається, да? Тобто високомірна. Я себе високомірною не вважаю. Ну, я добилася якогось такого, досягла отак краще, якогось такого успіху в кількості людей, в кількості аудиторії, да? І я тако сижу, і я впала, да, я низько впала, але не то, що я там втратила їх чи що, а просто я, в мене пропала якась мотивація, не те, що віра в себе, а мотивація. Я, знаєте, я не розумію, для чого я їх збирала, тих людей навколо себе. Та я їх і не збирала, вони самі зібралися, да? Щось таке знімала. А зараз, коли в мене така велика аудиторія, я скажу, що вона велика в мене вскрізь, і в Ютубі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Я не знаю, що ж, я не хочу нічого розказувати, да? Ну, і то, що, як це сказати, я не хочу нічого вам продавати. Не хочу втюрювати щось. Була моя така дівчина на ефірі, казала, то тобі ніхто нічого не предлагає. Мені дуже багато пропонували рекламних співпраць, і виїзних реклам, і рекламу в Києві пропонували, зйомки в телевізійних шоу пропонували. Мені все це не цікаво. Я відмовилася від усіх реклам, бо я не хочу нічого людям втюрювати. Не знаю, можливо, це зараз так, і через деякий час я знову повернуся і буду рекламувати в цілях свого збагачення. А зараз, знаєте, ну так от, низько впала. Може, якісь мої, знаєте, вороги, хоча в мене нема ворогів, порадуються. Та є ті, що мене дивляться навіть в Ютубі, я думаю, там десь із моїх знайомих. З мого села, навіть знаю, хто. Зрадіє моїм таким внутрішнім невдачам, але я, знаєте, як я скажу, ми знімаємо, якщо хтось хоче знімати, то пам'ятайте, що ви знімаєте не для своїх батьків, не для знайомих, ви знімаєте в першу чергу для себе і для людей, які вас потребують. Для когось ви станете провідником. Хтось у ваших словах почує щось таке, якийсь відкриється йому інсайт, який до цього людина не знала. От і я ділюся якимись своїми такими переживаннями, а своїм якимось внутрішнім світом, і, можливо, якась людина в моєму внутрішньому світі щось таке почує, що їй допоможе воскреснути, отак от скажу. У мене теж свого часу були і є провідники, до яких я прислухаюся, повертаюся. Ви знаєте, зараз вже, напевно, що і немає. Я сама собі провідником стаю. І от воно мене не надихають, мене інші люди ніяк останнім часом. Можливо, ще я не знайшла того самого провідника, який мене буде знову надихати, як ті провідники, які мене надихали до цього. Ну, поки що я не знайшла свого провідника і сама себе надихаю, сама тухну і сама загоряюсь. Так от про те, що високо літала, низько впала. Що я не знаю, навіщо я зібрала. Навіщо, скільки людей зібралося навколо моєї особистості, да? Я вважаю себе достатньо успішною людиною в плані будь-яких планах. Все, за що я беруся, в мене виходить. Усе. Я достатньо талановита, харизматична особистість. Але отакі якісь мої внутрішні переживання не дають мені двигатися вперед. Є в мене така риса характеру, не характеру, не знаю, що це, як це назвати, як я не можу наплювати на всіх, да? От треба забити на всіх. Не то, що мене волнує думка оточуючих, що про мене подумають і скажуть, а я просто все, що я роблю, я от, і все, що знімаю, я отак от думаю,
А чи не нашкодить мої отакі слова якісь іншим людям? А чи хотіла б я таке почути в свій час колись, да? А чи хотіла б я таке дивитися? А, і отак от я оце знімаю. Я зараз перестала знімати і мукбанги. Ну, рідко, коли щось таке знімаю. Але я повернуся до мукбангів, скоріше за все. Тому що, на мою думку, це найбезобідніший контент. Просто людина собі їсть і все. Але найзахейченіший, да? Не знаю, як це сказати. Подивіться, яка краса. Найзахейченіший. Тому до мукбангів можливо повернусь. Як каже одна дівчина, в неї в каналі є хатинка в горах в Ютубі, ой, в Тіктоці. І вона каже, таке от коротеньке вам розкажу. Оце я її дослухаю, оце я вам таке коротеньке на 6 хвилин розказала, поділилася. Та не знаю, чи будете ви таке дивитися, чи не будете просто мою болтовню на фоні чи слухати. Я все одно це виставлю, можливо, комусь воно знадобиться. Отак же себе познімаю. Сьогодні почула таку фразу, чим гроші відрізняються від часу. Що цінніше, гроші чи час? Ну, відрізняються чим? Тим, що ми знаємо, скільки у нас грошей, а скільки у нас часу, ми не знаємо. Ніхто не знає, скільки йому написано. Так само і я, не знаю. Якщо час найцінніший ресурс, кажуть, все повертається, а час не повертається. Ніколи. Ні жодна секунда. Просто скажу, що все проходить і це пройде. І якщо і в вашому житті якийсь такий, знаєте, упадок, да? Упадок, назву його так, то пам'ятайте, що після кожного падіння підйом. І для того, щоб винирнути, потрібно відштовхнутися від дна. Вона вже було таке не раз. Так що я вірю, що все хорошо. І нас завжди ведуть найкращою для нас дорогою. І якщо зараз це отак, значить так треба. Так треба. А я поїду в Черкаси. Навірно, схожу до Люби, хай зніме мені оце неподобство з нігтів, тому що за своїм нігтем, за своїми руками доглядати легше, ніж коли оце воно одростає, таке негарне, некрасиве. А може перероблю, коротше, побачу. Але те, що вона робить класно, це точно, тому що вже скільки і воно тримається. Я жду автобуса, я так мрію, щоб сидіти, а не стоять. Якась така я виснажена сильно. Я нічого не роблю, сплю собі в волю, знаєте. Але якийсь такий упадок. Мені треба просто відпочити, я відпочину, все буде добре. Ще сьогодні, знаєте, таке почула, що... Та не сьогодні я почула, знаєте, я його чуємо ми його завжди часто, але потім якийсь такий згадуєш, знову з'являється якесь, поновлюєш в своїй пам'яті. Що для того, щоб змінилося внутрішнє, потрібно змінити свою мову. Спочатку ми говоримо, потім думаємо, а потім міняється на фізичному плані. Що я маю на увазі? От хто цікавиться таким, от ми кажемо, не дай Бог, наприклад, нічого собі. Або, ну, багато таких слів зараз так і не згадаєш. Так от що вкладаєш в це? Нічого собі, не дай Бог. І взагалі частка не читається Богом, Всесвітом, в що ви вірите там. Не читається частка не. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб там, наприклад, у мене болить плече, я тим бажаю, хай не болить плече, то лучше сказати, щоб переболіло плече. Мрію, щоб переболіло плече, да? Дай Бог, щоб переболіло плече. Перестало боліти. Бо не читається. Получається, що не викреслюється. І каже Бог щитує це як хай болить плече. Хай не, хай болить плече. Ну, тобто, якось так. Ну, не знаю, знаєте, в це можна вірити, можна не вірити. Кажуть, по вірі вашій буде вам. Ну, я щось вірю в слова, бо кажуть, що
та знаєте, скільки всього протиріч всяких, і кожна людина вибирає, в що їй вірить. Ну, на сьогоднішньому етапі я вірю в Біблію. Так от в Біблії написано, спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Ой, як хорошо я видихнула. Так що, спочатку було слово. І треба дуже контролювати навіть те, що ми думаємо. Навіть думки. Тому що якщо ти вже подумав, теж в Біблії написано, якщо ти забажав жінку, там, ближнього свого, ну там, понятно, що в Біблії не про жінку говориться, там все заховано, да? Суть захована. От, то ти вже якби согрішив, да? Прелюбодействував. Тобто, якщо ти навіть подумав про щось, не сказав його ще в голос, ти вже собі нашкодив. Ну, отак от. Так що навіть думати треба правильно. Ну, понятно, що до цього треба дойти, знаєте. І то, що я там зараз розкажу, і то, що хтось почує, воно так не дойде. Воно так не дойде, воно доходить через якісь пережиті свої досвіди, якісь свої душевні переживання, якісь свої... Якісь свої отакі, я думаю, що ви розумієте. Хто розуміє, хто, як пише Біблія, в кого є вуха, той чує. Кому треба, той почує то, що я кажу, а кому не треба, той напише, що ні про що, бред і так далі. Ну, знаєте, кожен судить в міру свого світогляду. В міру свого світогляду. А в мене їде вже автобус, тому я поїхала. От не можу я, да? Ні, оце як тільки якась хвилина. А ні, це не автобус. То мені треба зразу як брати телефона і щось балакати. Це мені подобається таке. Ну, такі болталки відео буду записувати. Колись, може, іноді. Не хочеться мені влогів знімати, правда. Ну, питаєте, коли влог? От такі от відео, може, буду знімати. А влогів не хочу. Для чого це знімати кожен свій шах? Ну, да, раніше мені це було цікаво. А зараз не так цікаво, як раніше. Зараз... Та бляха, фіго знає, що мені зараз цікаво, знаєте? Ну і фіг з ним, це до грошей фраза. Весна.